Доброго ранку, на часі новини у студії Івана Дзівінська. У Махнівці Косятинського району відкрили пам'ятний знак розстріляним у 41-42 роках євреям. До початку Другої світової на території цього села мешкало більше тисячі євреїв, а це 85% від усього населення. Тоді розстріляли близько тисячі людей, розповіла заступниця директора обласного архіву Фаїна Винокурова. Чиїм коштом взялись зводити пам'ятник? Ольга Орел далі. Вірі Фурдизі у 1942 році було 6. У цей період у їхній Махнівці почались масові розстріли євреїв, пригадує жінка. Як їх вели повз їхнього бістятого дня, каже, чітко пам'ятає і досі. До його таку дорогою цей із лісу і гнали аж туди на той яр. Там їх розстрілювали, навіть такі маленькі були. Що вони казали до нас, а ми з мамою на городі щось робили, а вони кажуть, нами розчиняють, а вами будуть місити. То їх розстріляли і тако накрили землею, і ця земля такого ворушилась, вони ще були не мертві. Живі то були маленькі діти, каже кандидат історичних наук, заступниця директора Державного архіву Вінницької області Фаїна Винокурова. На немовлят шкодували куль. Немовлят не розстрілювали. Їх кидали живими в ями. Маленьких діточок, ексгумація показала, що вони хусточками зав'язані в них шиї, тобто чи їх душили. І коли відкрили ці поховання, це був 44-й рік, листопад місяць, то побачили, що в ногах матерів лежать діти, в обіймах матерів лежать мертві діти. За даними перепису населення, у 1939 році 85% Махнівки складали євреї. І саме це село у 1941 році німці вирішили зробити зоною вільною від євреїв, розповідає Винокурова. У Махнівці стояв штаб німецького поліцейського полку «Південь». І тому розстріл за розстрілом. Протягом півтора року у Махнівці розстріляно близько тисячі євреїв. Останніми стратили працездатне населення. Сталося це у грудні 1942 року. Саме їм і всім невинно загиблим тут сьогодні відкрили пам'ятний знак. В Україні ми відкриваємо пам'ятники жертвам Голокосту. Хочемо це зробити в кожному місті, де були такі розстріли, щоб пам'ятали, щоб подібне ніколи не повторилось. З початку року такі пам'ятні знаки, за словами Ар'ї Гульденберга, відкрито на Житомирщині, Полтавщині, Буковині та Вінниччині. Встановлюють їх за гроші тих євреїв, чиї рідні загинули під час масових розстрілів. У Махнівці сьогодні євреї залишились лише в могилах, каже Фаїна Винокурова. Махнівка була дуже релігійною. Тут було 4 синагоги на містечку. І так вона, така релігійна, поважна махнівка єврейська, загинула. Ольга Орел, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина. Учні 23-ї вінницької школи плетуть маскувальні сітки і передають воїнам на схід. До благодійної акції долучились вдруге. Навесні плели сітку зеленого кольору, наразі плетуть білу сітку. Заступниця директора з виховної роботи навчального закладу Юлія Палькевич говорить, над сіткою розміром 7 метрів на 2,40 працюють протягом 3 днів. Закінчити планують до кінця цього тижня. Плетемо ми її самостійно, ми не силуємо дітей за бажанням, на Раді лідерів оголошуємо, чи є бажаючі, допомагають, залучаються. На перервах підходять в кабінет трудового навчання старші класи, допомагають нарізати ось ці шматочки, які потім дівчата плітають самосітку. Юлія Палькевич додає, тканину приносять учні, готовий виріб передадуть представникам муніципальної поліції, які відвезуть сітку на схід. Захотіла допомогти воїнам АТО, щоб їм щоб було менше поранених і вбитих. Дуже гріє душу за те, що ми можемо допомогти комусь, і наше те, що перебуваємо ми в школі не тільки для того, щоб освіту здобувати, а ми ще й допомагаємо комусь. Хто з місцевих письменників вартий звання кращого, визначили вчора журі Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Степана Руданського. Таку інформацію опублікували на сайті ОДА. Серед 11 номінантів переможцями визначили 3. Про це розповів голова журі Ігор Івасюк. Додає, голосування було таємним. Тож, перше місце і грошову нагороду у 30 тисяч гривень отримав пасічник Михайло за двотомне видання «Двовійна». Це понад 1500 віршів у стилі політичної сатири.
Друге і третє місця і нагороду по 15 тисяч гривень отримали Юрій Береза за книгу «Сатири і гумору. Що кому?» і Катічева Марія за збірку віршів «Тобі присвячую землячі». І до погоди. За прогнозами синоптиків, у Вінниці хмарно, без опадів, температура повітря до 3 градусів тепла. На цю годину це вся інформація. Більше чекайте у наступному випуску новин о 13:30. Я бажаю вам лише гарних новин та вдалого дня. Побачимось.